Мої вітання вам, друзі! Ну що ж, чим далі, тим цікавіше стає жити в Польщі. Станом на сьогоднішній день хочу вас поінформувати, більше 7 тисяч українців вже не отримають допомогу на дітей розміром в 500 злотих від такої установи, яка називається в Польщі ЗУС. Це є Заклад Убезпечень Społecznych. Так, в Польщі є багато українців і є ті, які приїхали до війни та після війни, тобто після 24 лютого. Ті, що приїхали до війни, вони, напевно, знають законодавство і про те, що ЗУС інформує, що ті громадяни, неважливо якої вони національності, чи це поляки, чи українці, які покинуть територію Польщі більше як на 30 днів, у них заберуть можливість отримувати фінансову допомогу на дітей 500+, нагадую, вона так називається. Ну і станом на сьогодні, як повідомив представник ЗУСу, посилання, звичайно ж, я на цю інформацію залишу в описі до цього відео, більше 7 тисяч українців втратили цю можливість, тих українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого. Що ж робити в разі того, якщо ви покидаєте територію Польщі більше як на 30 днів? Вам потрібно повідомити ЗУС через ПУЕЗУС, посилання на яке я також залишу в описі до цього відео, що ви відмовляєтеся від цієї допомоги. Або ж звернутися до ЗУСу особисто і подати заявку про те, що ви хочете відмовитися від цієї допомоги. Тобто це фактично потрібно зробити обов'язково, якщо ви виїжджаєте більше як на 30 днів. Ну і звичайно ж, друзі, потрібно користуватися допомогою правильно, для того, щоб на нас не ображалися самі ж поляки. Адже вже багато поляків починають страйкувати, що ми отримаємо допомогу, а вони платять за це податки. Так, я погоджуюся, виглядає з однієї сторони це так, але багато хто з вас, багато хто з моїх підписників чи глядачів впевнено знає, що багато українців в Польщі піднімають так само економіку, і не тільки працюючи, а і маючи бізнеси при цьому, і також сплачують податки. Про це потрібно пам'ятати. В Польщі досить багато є національностей громадян, які так само працюють. І їх відсоток є досить великий. Тому потрібно жити дружньо. Якщо б не українці цю допомогу отримували, то хтось би інший отримував. Але, на жаль, в Україні почалася війна і потрібно з цим не миритися. І потрібно шукати всі виходи із ситуації, але користуватися всіма допомогами правильно. Чи ви погоджуєтеся з цим чи ні? Свою думку залишайте в коментарях під цим відео. Ну а на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.